через призму поколінь. Хочу познайомити вас з таємною гостею, випускницею нашого ліцею, заслуженою лікаркою України, лауреатом державної нагороди «Національна легенда України» пані Ольгою, яка разом з чоловіком Андрієм 2 тижні перебувала в Бучанській лікарні, допомагаючи бійцям і рятуючи поранених дітей. Працювали у складних умовах, ризикували власним життям. Загалом, будучи в надзвичайних обставинах, врятували 19 тяжкопоранених дітей. За 2 дні до захоплення росіянами Ірпінської центральної лікарні в місті Буча подружжю разом з пацієнтами вдалося евакуюватися. Ольга – звичайна українська жінка, матуся 2 дітей, дружина, професійний лікар і водночас мужня, витривала, сильна характером офіцер Збройних сил України. Я вітаю вас, пані Ольго. Вітаю, Юлія. Війна закінчиться і обов'язково нашою перемогою, пані Ольго. Але як бути готовим дітям і взагалі суспільству до людей, військових, цивільних, а особливо дітей, які набули інвалідності під час війни? Вітаю вас, Юлія, і всіх, хто нас слухають і бачить. Мені дуже приємно бути запрошеною на такий захід. Я хочу в першу чергу подякувати вчителям свого ліцею за те, що вони мене навчили любити Україну і бути вірній своїй державі, мові. І за першим покликом моєї держави, відповідно, я пішла до лав Збройних сил по мобілізації. І так склалося, що ми опинилися своєю сім'єю, з дітьми, з нашими друзями в епіцентрі подій. І місто Ірпінь і місто Буча, таке розмежування між ними досить умовне. Це містечко, як і Гостомель, Ворзель, Київщина, вони прийняли перший удар. І ось коли ми повернулися, відвезли дітей до батьків у відносно безпечне місце і потрапили вже в лікарню, то у мене було сприйняття війни і лінії фронту таке, як показували у фільмах, що це десь там війна, сіра зона, і далі ми, наче в тилу, медики, які надаємо допомогу. Але насправді виявилося, що це зовсім по-іншому, війна зовсім інша. І, знаєте, найбільші і найгірші спогади, найважчі, які ти пам'ятаєш з тих подій річної давнини, це запах пороху, запах крові, смак крові, а також запах мертвих тіл. Напевно, такі моменти не забуваються. Так, на жаль, ніколи. А також ніколи не забуваються поранені діти, і поранені воїни, і просто поранені цивільні люди. І так, коли я вперше зіткнулася з моментом поранених дітей, які втратили свої кінцівки, або мали вогнепальні поранення різних частин тіла, відповідно, це було і для мене, як для цивільного лікаря, на той момент не те, що шок, а зрив усіх емоцій, яких тільки можна було мати на той момент. Але опанувавши себе, ми працювали, тому що потрібно було мати силу рухатися і бути опорою для тих всіх поранених і постраждалих, які потрапляли до лікарні. Пройшов рік війни. На даний момент я офіцер Збройних сил, і мій спектр допомоги зараз сконцентрований на військовослужбовцях. Я попрошу технічну підтримку включити, будь ласка, відео перше, яке ми підготували. Я вам хочу показати тих військових, які боронять наш спокій, нашу ранкову каву, наш навчальний процес, наші святкові події, які ми собі влаштовуємо, щоб жити далі. А ось вони отримують такого роду поранення, втрачають своє здоров'я і формують нове життя.
Цей хлопець, йому 24 роки. Він втратив 3 кінцівки під Бахмутом. Зараз його 3-й місяць після поранення, і він ось мужньо стає на протези, щоб вчитися ходити і вчитися жити далі. Ви підтримуєте зв'язок з своїми пацієнтами? Звичайно, вони всі стають як рідними, і ти з ними далі вже, скажімо так, стає частиною твого життя. Це військовослужбовець, рятувальник ДСНС, який отримав поранення у місті Гостомель в аеропорту, коли прийняли перший удар і зайшли ворожі десант. І їхню бригаду розстріляли. Їхній командир загинув, а він отримав кульове поранення в голову. Наша історія дуже нас пов'язала, тому що мій чоловік оперував його, діставав кулю, а потім ми його вивозили вже у Київ. Це теж військовослужбовець, який втратив кінцівку. Остання фотографія, яка в стрічці була, і теж уже спротезований. І ось, спілкуючись з такими хлопцями, ти на моменті, коли вже вони спротезовані або на етапі реабілітації, починаєш розуміти, що є неприйняття суспільства або неготовність суспільства до цих людей на вулицях. І ось коли вони виходять в місто, а потім повертаються і розповідають, то розповідають саме таке, що їх розглядають, що вони не мають там повної доступності у візочку, наприклад, заїхати в ті всі локації, в які вони би хотіли бути доступними для них. Також їм пропонують гроші. Інколи чемно пригощають кавою. Коли ми з ними виходимо у місто, наприклад, на якісь заходи, також помічаємо, що люди їх розглядають. Тому питання, як нам забезпечити нормальне сприйняття військовослужбовців, які виглядають тепер по-іншому, але вони точно мають право бути прийнятими в суспільстві і мати доступність до усього, чого маємо ми, люди, які не маємо набутої інвалідності. А також прийняття дітьми, тому що наша свідомість починається десь у школі, якщо не в дошкільному віці. Як навчити дітей приймати те, що вони бачать навколо себе, щоб це було мінімально травмуюче, але з розумінням, що відбулося. Щоб ми їх не розглядали, а щоб ми їм пишалися і сприймали їх як повноцінних людей. Тому що постраждалі хочуть, щоб їх сприймали такими, якими вони є, без жалю. Вони не хочуть надуваги, вони не хочуть допомоги, і весь напрямок нашої сучасної реабілітації і соціалізації, і тої інклюзії направлений на те, щоб адаптувати середовище і суспільство до їхніх потреб. Тобто, якщо я заходжу у школу, там, де я навчалася 2 ногами, то таку саму можливість повинен мати кожен з батьків або вчителів, які теж багато зараз так обороняють країну. Якщо це візок, то він теж має бути доступний для відвідування школи, кав'ярні, університету, транспорту і так далі. Ну, а також сприйняття нами, українцями, належним чином всіх тих, хто постраждав. Тому і звертаю увагу на освітньому заході такому, що саме ще з шкільного віку нам потрібно допомогти дітям прийняти цей факт і формувати нормальне сприйняття того, що відбувається, залучати психологів, вчителів, можливо, військових, які зможуть це пояснити і допомогти долучити. Їм потрібна наша підтримка, і вони нам потрібні, і бо ми їм дуже за це вдячні. Я попрошу включити ще друге відео, яке ми підготували. Пані Ольго, а що для цього може зробити школа в організації освітнього процесу?
після діток. Без росіянців слава Україні, героям слава! Це хлопчик, я хочу, Юля, пробачте, вас переб'ю. Це хлопчик, якому 6 років. Це мій син, його звати Мухась, йому 6 років. Я обрала це відео не просто так, тому що його навчальний процес розпочався в моєму рідному місті, в місті Шепетівка. Він у 1 класі, і йому вчитель 1 класу задала додому усім їм завдання сказати, що для тебе свобода. І ось мій 6-річний син проговорив це відео самостійно, я йому не підказувала. Він сказав, що я вільний українець, без росіянців, слава Україні. Так? Це та свідомість, про яку я кажу, що це формується ще зі школи. І діти, які зараз живуть під час війни, вони чітко розуміють, що відбувається, тому що наша задача також їм дати їм правильне розуміння тих людей, великої кількості людей, які вийдуть на вулиці, коли скінчиться війна. Тому що багато зараз поранених складними пораненнями, вони досі лікуються. Ті, хто навіть отримали травми кілька місяців тому. А коли скінчиться війна і ми їх усіх побачимо, то наші діти повинні бути готові. Так, я можу сказати з певністю, що мої діти готові, тому що я їх до цього вчу, і я їм це все показую. І мій син Михась, він каже, що це роботизована нога, це рука-робот, і він це сприймає нормально. І от я хочу запитати у школи чи запропонувати, розглянути якийсь формат навчання, щоб теж готувати наших дітей до цих інклюзивних моментів, які будуть їх оточувати у дорослому житті. Так як ми в якийсь період часу раніше ввели поняття в шкільну програму про дітей сонця, так? Тобто ми це знаємо, ми це обговорюємо, ми знаємо, що це варіант норми, і діти ходять до школи, і ми їх сприймаємо. Тому це ось таке питання до освітнього процесу, наскільки ми можемо бути корисними і військові для освіти, і освіта дітей шкільного віку для нас в майбутньому, для того, щоб налагодити правильну інклюзію і для дорослих. Я вільний українець, без росіянців слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Я вільний українець, без росіянців слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Дякую ще раз за відео. Ось мені написала директор Шепетівської ІРЦ, я не знаю, на жаль, як правильно прочитати, Олена Колісецька, що з'явився такий термін, як інклюзія спричинена війною. Так, це гарний термін, і він дуже влучно підкреслює ті всі моменти, які відбуваються. Я хочу ще сказати про одну дівчинку, яка стала дуже популярною в соцмережах. Це ж Саша Філіпчук, яка теж була в Бучі. Зараз вони проживають за кордоном і проходять там реабілітацію, відновлення. Дівчинка спротезована у Штатах. В неї найкращий протез у світі, він індивідуально створений для неї. Але вона його рідко носить. Вона навчається в школі у розвинутій країні. Не буду називати в якій, тому що мама Саші наполягає на їхню таку безпеку інформаційну. Але в цій школі дівчинка себе настільки комфортно почуває, що вона не носить протез. Тобто на новорічних святах вона виступає без протезу, в гарній сукні, розповідає вірші, плаває у басейні, лазить по скелям. Вона веде те адекватне життя дитини у її віці.
Звичайно, вона травмована і ніколи не забуде події тих днів, коли їхній автомобіль розстріляли. Вона втратила близьких людей і сама тікала і, врешті-решт, втратила кінцівку. Але є про те, що те суспільство готове приймати. Вона себе не почуває якоюсь не такою. Вона себе почуває такою ж серед собі подібних. Те ж саме можу сказати про іншу дівчинку, теж, яка була травмована і втратила руку, і маму при евакуації, теж з Київщини. Вона теж перебуває за кордоном в іншій клініці, але продовжує навчати в іншій країні, але продовжує навчатися через онлайн в українській школі. Вона займається верховою їздою з однією рукою. Теж не завжди носить протез. Ну, є певні особливості носіння протезу, і вони не завжди комфортні. Але її теж приймають. Ви знаєте, коли Саша, який 10 років, прислала мені мама фотокартку з відпочинку на морі, де Саша без руки, але в відкритому купальнику, і вона себе почуває комфортно, то для того, щоб її не розглядали, а також отримуємо відео, як вона відпочиває в аквапарку, то я пишаюся тими людьми і силою тої дівчинки, яка так себе прийняла, і їй це дозволило оточення це зробити. Тому в нас попереду багато роботи і з дітьми, з цивільними людьми, і так само і з військовослужбовцями. Їх буде багато, ми їх всіх побачимо. Але нам потрібно правильно розуміти, як з ними спілкуватися, як зробити їм доступним нове життя, яке в них уже утворилося, і жити в ньому комфортно. Пані Ольго, а можливо ви нам підкажете, що нам, вчителям, варто врахувати, виховуючи сучасне покоління? Так як ви лікар, можливо, якісь поради нам дасте? Ну, як виховувати наше покоління? В українському духі війна триває, і всі діти, як і ми дорослі, говорять тільки про те, що буде перемога, і ми обов'язково переможемо. Це тема номер 1. Я так розумію в усіх вікових категоріях дітей, які навчаються у школі. Просто в силу свого віку вони по-різному це сприймають. Напрямок наш вірний, школа дуже багато робить для того, щоб це сприймало з дітьми так, як має сприйматися. Багато благодійних проєктів є у школах, діти долучаються до підтримки Збройних сил, їм це подобається, вони відчувають свою дотичність до цієї перемоги і сприйняття того, що ми одна команда, ми велика країна, велика незалежна країна, яка виборює свою свободу для своїх дітей, для свого майбутнього. Що я вам можу підсказати як лікар? Більше гуляти, загартовуватись, і дуже хочеться, щоб у наших дітей було офлайн навчання, і щоб вони знали, де знаходиться укриття, але ним не користувалися. Я хочу дуже подякувати усім вчителям, і своїм, і вчителям своїх дітей, і дітей усієї України, тому що коли почалась війна, ми всі були настільки розпорошені, що не знали, як буде далі. І коли створилось все-таки навчання, і воно продовжувалось, і це стало таким поштовхом для розуміння того, що є правила, є обов'язковість якась, є те, що готують нас психологи і кажуть, як правильно, мозок любить ритуали. От похід у школу для батьків і для дітей – це теж свого роду ритуал, який забезпечує нам стабільність і впевненість в тому, що хоч і триває війна, але триває і життя, яке потрібно жити і насолоджуватись. Так, нам потрібно вам за вашу роботу, яка є дуже потрібною, важливою і такою складною під час війни. Дякую.
Так, нам, напевно, потрібно більше рухатися, щоб більше рухалися і виходили на прогулянки наші діти, все ж таки, щоб у них було живе спілкування з однокласниками, і це було не онлайн, а все ж таки, щоб це ми знаходилися і наші діти знаходилися у школі, щоб ми їх бачили, спілкувалися. Пані Ольго, а що ж допомагає, мотивує вас зараз, в теперішній час, допомагати людям? Ви ж мобілізовані, офіцер Збройних сил України, багатьом допомагаєте. Е, Мотивація одна – це перемога. І перемога не просто в глобальному розумінні, це одна з найважливіших бажань і мрій кожного українця і українки, але й перемога з кожною людиною, до якої я дотична. І неважливо, які перешкоди вона отримує перед собою. Якщо я протягнула руку і допомога, значить ми з нею пройдемо цей шлях разом. Неважливо, який він буде. Тому кожний військовослужбовець, який потрапляє в поле мого зору, стає мені рідним. І кожна їхня доля стає болючою, а перемога радісною. Так, ну перемога це буде обов'язково, я думаю. Не думаю, я знаю, я впевнена, ми всі до цього йдемо, ми педагоги до цього йдемо, наші діти до цього йдуть, ми надихаємося такими людьми, як ви. Ми волонтеримо від маленького, від першокласника до 11-класника. Я думаю, усе в нас буде добре. Пробачте за сльози радості. Бачу, я вже дуже багато у вас тут коментарів. Вітаємо, Ольго, бажаємо вам міцного здоров'я та сили, допомоги всім, хто потребує вашої допомоги. Дякуємо, дякуємо. Перемога. Пані Ольго, низький уклін вам за самовіддану працю. Бажаємо вам здоров'я, дякуємо вам. Ви неймовірні. Дякуємо за такі хороші коментарі, шановні. Можливо, у вас є якісь питання до пані Ольги? Задавайте. Дякую вам за таку величезну кількість підтримки. Це дійсно дуже цінно. Інколи ти настільки стомлюєшся від болю, який ти постійно бачиш, що здається, що це вже все. Але в цей момент хтось робить прорив, хтось одужує, хтось стає на ноги, хтось повертається в родину, хтось просто виходить на зв'язок, і це мотивує, і ми далі рухаємося. І дуже хочеться додому. Дуже. Я впевнена, що всі повернуться захисники і захисниці додому, і тому що, так як ми військовий ліцей, наших дуже багато учнів, наших випускників, які закінчили і продовжили навчання в військових університетах. І я дуже багато знаю таких учнів, які зараз там на передовій, і наші колеги теж на передовій. Ну, все буде добре, це однозначно, по-іншому ніяк. Так. Дякую вам за підтримку. І ще, знаєте, що дуже тішить військових, коли вони отримують листи від дітей. І дуже їх тішать ці листи, які вони отримують персонально для них. Я не знаю, і в мене поки що немає ідей, як влаштувати «Напиши лист військовому» конкретному, і як зав'язати цю переписку між дітьми. Але коли військові отримують малюнки та листи від дітей, вони їх дійсно бережуть. Вони в нас є в кожній палаті, ми їх цінуємо. І навіть у деяких закладах створені музеї листів та малюнок від дітей. Вони доступні для всіх і для перегляду, і ця підтримка, яка йде саме від дітей, заради майбутнього якого ми всі тут, і робимо свій такий внесок в перемогу, то оцінка і підтримка від дітей – це найважливіше.
Так, ми будемо працювати. Ми завжди підтримували військових, малювали, виготовляли різні ляльки-мотанки, передавали різні сувеніри, обереги. Я думаю, що ми цю роботу будемо продовжувати якнайкраще і будемо ще більше націлювати саме на виготовлення різних таких оберегів. І покращимо також в малюванні. Будемо малювати, передавати, як ви кажете, що краще, напевно, не продукти харчування, а малюнки. Будь-яка допомога, вона важлива. І продукти, і дрони, і що ми там ще купуємо. Все, що ми купуємо, надсилаємо, воно все дуже важливе, дуже цінне, тому що у нас величезна армія, величезна лінія оборони. Ці потреби, вони безкінечні, і, знаєте, волонтери, це і благодійники, це така величезна армія, масштаби якої не може до кінця ніхто оцінити, і щоб тобі було не потрібно, ти телефонуєш, і воно з'являється, і ти знаєш, що воно з'явиться, якщо не з одного дзвіночка, то другого, третього, так точно. Тому дякуємо вам, ми це завжди цінуємо і отримуємо. І знаєте, хочу, в нас скоро закінчиться таймінг, тут мені пишуть слова підтримки за сльози, я вам дякую, я не соромлюся своїх сліз, мені прийшлось побачити багато, але я дійсно ці сльози радості, тому що є перемоги конкретних людей, якими ти не те, що захоплюєшся, а ти мотивуєшся рухатись далі. Кажу ж це, коли хлопчик без 3 кінцівок починає ходити на протезах на 3-й місяці від втрати кінцівок, це не може не викликати сліз. І зараз ці перемоги його трапляються от фактично в ці дні, коли я готувалася до зустрічі з вами. Я запитала дозволу представити його відео на нашій зустрічі, він дозволив. Ми обов'язково, хто слідкує за моєю сторінкою, ми продовжимо спостерігати за успіхами, зробимо ще презентацію. А в кінець всього можу чітко сказати, що я винесла з цього року війни, що нас, українців, не може вже злякати нічого, окрім втрати, власне, самих українців. Тому бережімо один одного і обов'язково зустрінемось на перемозі. Так, це обов'язково. Ви обов'язково приїжджайте до нас до школи. Ми вас будемо зустрічати. І дуже раді були з вами поспілкуватися. Я теж дякую вам за таке запрошення. Сподіваюся, я була корисною у вашому освітньому процесі і просто рада була знайомству та спілкуванню. Дуже вам вдячні, що ви виділили час для нашої зустрічі. Приходьте, ми будемо раді вас бачити. Якщо ви до нас звертайтеся, у нас немає таких зв'язків конкретних з людьми, яким потрібна моральна підтримка. Ми будемо підтримувати, діти будуть підтримувати, ми будемо і малюнками підтримувати, також будемо різними оберегами підтримувати. Будемо разом співпрацювати. Так. Наші маленькі волонтери готові до співпраці. А ми готові отримувати. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо за відверту зустріч. Закінчили. Шановні учасники конференції, з нами була присутня Ольга Свист, заслужений лікар України, офіцер Збройних сил України. І хочу закінчити такими словами. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолаєм. Слава Україні!